ну, техніка нова, працюється добре. За кермом цього трактора Анатолій у сезон працює майже 24/7. Заперечує, нова техніка має безліч переваг над старими аналогами. Більший комфорт в кабіні в тракторі, легше обслуговування. Цьогоріч тракторний парк західного кластеру «Епіцентр Агро» оновили на 15 агрегатів. Обирали перевірений бренд фірми «Фендт», який дбає про стандарти високої якості та комфорту сільськогосподарської техніки. В принципі, навіть якщо брати модельний рік, це цій моделі не більше 2 років. Це одне з найновіших, що є на сьогодні в світі. Перед посівом озимих культур на поля запустили 2 нові сівалки «Хорч Маестро». Ця модель точного висіву, яка універсально пристосована для посіву різних культур. А завдяки раціональному проходу компанія зекономить на дизельному паливі. Ми сіємо сівалками «Хорч Маестро» на 35 сантиметрів, у 2 проходи 24 рядковими. І завдяки придбанню нашої компанії в цьому році нам дали таку змогу попрацювати «Хорч Маестро СВ-31», яка робить цю операцію за один прохід. Особливістю є і те, що зерно, яке використовує сівалка, має бути точно відкаліброваним. Ідеально відібране насіння постачає завод компанії «Епіцентр Агро», який вже не один рік вдосконалює механізми відбору та зберігання. Ця сівалка дає нам можливість зменшити норму висіву до 2,5 мільйонів штук на гектар. Якщо ще років 5-6 назад ми сіяли 6 мільйонів на гектар сівалками суцільного висіву, цього року ми вже цією сівалкою будемо зменшувати норму в 2 рази. Ми вже бачили результати по демоділянках і це будемо практикувати вже в себе. Аби підготувати ґрунт до морозів, тут придбали 7 глибокорозпушувачів. Агрегати даного типу допомагають зберегти вологу, якої зараз не вистачає, кажуть фахівці. І це не єдина його перевага. Користь, по-перше, це виробіток агрегата. В середньому агрегат на цій горбистій місцевості, як самі бачите, виходить, в середньому він виробіток 45-50 гектарів. Ну і пального набагато менше бере, як плуг. Усі покращення в компанії «Епіцентр Агро» обумовлені вимогами сьогодення. Головна ідея – це якісний врожай та комфорт працівників. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».